щоб піти на війну, треба заплатити. Щоб не піти на війну, теж треба заплатити. Ти є резерв, а потім внезапно оказується, що ти єдиний, хто там лишився. Що держава робить для того, щоб мотивувати людей? Ну, я ж таки думав, що мені дадуть ПКМ, але ні. Тепер я вмію збирати і розбирати, і стріляти з кулемета «Максим». Вітаю! Це «Плюс-плюс» подкаст, і я його ведучий, військовослужбовець Сергій Гнезділов. У мене в гостях доброволець, військовослужбовець Григорій Сірий. Вітаю! Вітаю. До війни ти займався зовсім не воєнними справами. Розкажи про це детальніше. І чому ти, маючи таку саме спеціальність, вирішив прийти 24 лютого у військо? До війни я працював моушн-дизайнером на різних телеканалах, медійки, там, на студіях, які обслуговували там рекламні проекти, кліпи знімали і так далі. Ну і, в общем, мене це все влаштовувало, а тут почалась війна. І я спочатку взагалі не роздуплився. Я, звісно, розумів, що ймовірність така, ну, до тієї дати, що така ймовірність є. Але я недооцінював масштаби. Угу. От. І 24 числа мені брат набрав. Десь о 4 ранку, він живе недалеко від Борисполя, і самі розумієте, у них там гупало так будь здоров, бо у мене на Берестейській було досить тихо в цей день, і я таки прокинувся. Він мене, точніше, розбудив, я ще годину лежав, читав новини. І десь о 5 я вже подивився в вікно, в мене якраз на проспект Перемоги виходили вікна, побачив там дуже багато людей кудись шустро в бік Житомира, хто пішки, хто на машині. Я, ну, само собою, я рознервувався там, потім я намагався ще трохи поспати, там поспав пару годин і сидів, думав, що взагалі робити. Ну і перша думка була, мабуть, треба піти в воєнкомат. Там, мабуть, знають, що робити. Розумієте, що, як показала практика, я так давно не помилявся. Я пішов в воєнкомат, десь о перші дня я туди потрапив, бо я спочатку прийшов в один воєнкомат, мені сказали: «Нет, мальчик, ви недостатньо красивий, йдіть в інший воєнкомат, у нас тут для серйозних мужчин». Я такий, ну ладно, я пішов в інший воєнкомат і просто записався. Спитав, що там треба, мені кажуть, ну йди там, збери хоч трохи речей. Я кажу, що як збереться? Як в поход. Ну ладно, пішов, зібрав собі рюкзачок. І поки я якраз дозбирав, мені подзвонили. Я встиг буквально впритик, нас посадили в автобус і повезли туди, де у нас зараз штаб батальйону. І я о 3-й ночі я отримав зброю, отримав перше БК, я був повністю в цивільне вдягнутий. Хоча у нас там були такі хлопці, які там прийшли вже з екіпом, прийшли вже з усім, просто їм оставалось дати зброю і готовий воєнний. Ну і в такому цивільному вигляді я почав свій шлях як військовослужбовця. Але офіційно ми стали військовослужбовцями на мій підрозділ десь аж в квітні. Ми склали присягу. Бо я до цього був обмежено придатний, і мене армія не смикала взагалі. Тому що в мене в -6. Плюс у мене дуже сильний астигматизм на праве око. І мені, наприклад, правим оком дуже важко там цілитись. Популярне, поширене питання. Де був, де воював? Зараз ось наш батальйон вийшов на ротацію з-під Солідару. Угу. Ми, звісно, не без втрат, на жаль. Солідар, Часик, Бахмут. Я не дивився, звісно, мені ще лайтово повезло. Да, я там
бачив всілякі, але в штурмі посадочок я не участвував. Тому я такий, не знаю, чи можна вважати воєнним, якщо він не штурманув хоч раз посадочку. Це знаєш, це ж як стати чоловіком. От. Я думаю, що все ще попереду. Ну, от. Подивимося. Ну, ти ж... Я думаю, посадочок ще достатньо. Коли на всіх. я завжди такий дивлюсь, як коли комусь кажуть, що він недостатньо воєнний, у мене завжди така думка, ну, можна подумати, він вибирає. Тобто дуже багато цивільних людей думають, що ти там воєнний, ти от сидиш такий, попили ви з утра з пацанами чаю. Що, пацани, оту посадочку чи ту посадочку? Чи ну його нафіг, поїхали там за бургерами кудись. Які ставлять наказ, яку ставлять задачу. На жаль, от перші півроку в армії у мене було відчуття, що я в тюрму попав. Дуже жорсткий контроль за пересуванням, дуже жорсткий контроль за вільним часом. Ти сам собі не належиш. Ну, до цього треба звикати, і це викликало досить сильний дискомфорт. Зараз я вже звик, я розумію, чому і для чого це робиться, тому що, на жаль, є певна меншість військовослужбовців, які створюють певні проблеми, яких намагаються потім уникнути командування, і створюючи загальні правила для всіх. Територіальна оборона – це таке явище, напевно, більш спонтанне. І почалась війна, дуже багато різних людей прийшло в армію. Абсолютно різних професій, абсолютно різного віку. Більшість з них були добровольцями, але в тому числі були ті, кого мобілізували в територіальну оборону. Скажи, будь ласка, яка найбільша, на твою думку, проблема зараз територіальної оборони? Ну, суто формально територіальну оборону досить погано комплектують через воєнкомати. І в першу чергу комплектуються кадрові частини ЗСУ або навіть новостворені частини ЗСУ. Ну і наскільки знаю, така ж проблема і в Нацгвардії. Туди от ті ж самі ось ці бригади наступу, чому вони розгортали рекламну кампанію? Ну, тому що вони не можуть набирати людей через воєнкомати. Це ж як поліція. Вони по факту вони підрозділи поліції. І ну, це проблеми, напевно, нашого вже законодавства мобілізаційного. Плюс ну, крива робота ТЦК, воєнкоматів, тому що, ну, на мою думку, от я як солдат, військовослужбовець, сама адекватна кампанія рекрутингова, це зараз у Азова. Вони роблять медійний продукт. У третього штурмового. Да. Третя штурмова, Азов, ну, у них ж там ще є, помимо третьої штурмової, якісь підрозділи залишились підпорядковані, здається, Нацгвардії, а це МВД, це поліція по факту. І у них сама адекватна рекрутингова кампанія. Тому, ну, тобто вони є медійні, вони показують, що ми ось є, що ми ось таке робимо, що ось тут ти можеш подати заявку до нас вступ, і до того ж це їм дає можливість не брати всіх підряд, а брати тільки дійсно мотивованих. Бо я знаю, що не всі проходять. Там досить... Ну, я от по своїм фізичним кондиціям я не пройду. Друзі, команда Громадського робить для вас цікавий та якісний контент. Підписуйтесь, ставте вподобайку, поширюйте плюс-плюс подкаст. Ну, ти взагалі, можна сказати, обмежено придатний до військової служби через свій зір, так? Наскільки я розумію. Зараз тривалий час ти знаходився там на фронті, зараз на ротації. Ти не планував списуватись з війська? Ну, списатись через... Ні, бо тому що є проблема жорсткої нестачі технічних спеціалістів. Як у мене склався шлях? Спочатку я такий ходив, я ж був таким, знаєш, цивільним полупокером, який бачив там війну по тільчику. Я не сильно уявляв, що це взагалі таке. І я такий, от ці автомати, дайте мені кулемет. Ну, я там ходив, а потім, коли почали шукати кулеметників взвод, такі, пішли, дамо тобі кулемет.
Я ж таки думав, що мені дадуть ПКМ, але ні. Тепер я вмію збирати і розбирати, і стріляти з кулемета Максим. На що воно мені, не знаю. Але, слава Богу, ми їх списали, здали, бо це, на жаль, дуже позиційна зброя. І довго з такого працювати не вийде, хоча він дуже комфортний в роботі. Він не б'є по вухах, як ПКМ, він тримає, от ти його налаштував, він в одну точку буде насипати. Це реально хороша зброя. Але вона позиційна. Для сучасної мобільної війни, навіть окопної, бо ти не в окопі не будеш сидіти з кулемета, навалювати з одної позиції, ти ще, думаю, сам знаєш. Ну так. Тобі, коротше, зразу прилетить. Просто тут же. Потім я був стрільцем, потім якось треба було підняти дрон. Я такий, давайте я розберусь за пару годин, та підніму. Ми ж це ще були такі полубойові завдання по Київській області, коли тут ще досить неспокійно було. Треба було пролітати певні райони, дивитися, що там, чи є якісь сліди. Потім в складі пішої або мобільної групи на автомобілі ми прочосували ліс, в залежності від поставлених задач. І тоді у нас якраз була зміна в штатки, і мою стрілецьку роту зробили РВП. І, як виявляється, ще за якимись радянськими стандартами в РВП є посада розвідника. І мені її дали, тому що я по першій освіті, я геодезист. Я добре орієнтуюсь по картах, по місцевості. Тому командування не придумало нічого кращого, як туди мене поставити. І, в принципі, я не жаліюсь, це окей, нормальна посада, все. І я почав навчання як аеророзвідник, проходив навчання, тренувався. Потім ми виїхали вже в зону виконання бойових дій на схід. І я теж там працював як аеророзвідник певний час. А потім на мене поклали ще технічні певні моменти з підтримки там обладнання, зв'язку, старлінків і так далі. Потім, на жаль, загинув наш зв'язківець. І тепер це все лежить на мені. І спробуйте уявити, який об'єм цієї техніки, і цим по факту більше нікому там займатися. Якщо я отак вже раз і уйду, я не знаю, що з цим буде. Тому уйти отак легко і просто, по-перше, я не хочу, не буду. Бо у нас чудовий колектив зібрався, у нас є люди. Ти відчуваєш, що це твоя сім'я, може, друга? Сім'я не сім'я, але це люди, яких я знаю, яким я довіряю. Причому навіть, я знаю, які вони там чудні, інколи вони там чудять щось або дозволяють собі щось зайве, але тим не менш це хороші люди, у нас же ж немає мобілізованих, у нас виключно добровольці. І практично всіх я їх знаю. Навіть ті, хто у нас зараз приходять по мобілізації, це чиїсь друзі, це чиїсь знайомі. Тобто вони теж добровольно приходять, їх не ловлять, їм не присилають повісточку. Тобто зараз навіть, так? Навіть зараз, тому що комплектування ТРО дуже, на залишках іде. І так склалось. Як і піхоту комплектують, як в принципі. Лінійні частини комплектують більш щільно, їм дають більше можливості вибору, як на цих яких рекрутингових пунктах військкоматів. З того, що я знаю. У них є більше можливості набирати людей, вибирати. А ми в основному шукаємо через друзів. З того, що я знаю, я бачу як рядовий, що приходять там чиїсь друзі, знайомі, через знайомих і так далі. Тим паче, у нас же ж РВП, ми вимушені теж шукати людей з певним критерієм. Ти певний час не був в Києві, певний час знаходився там, потім повернувся в тил. Тил став зовсім іншим, ніж яким він був на початку повномасштабного вторгнення. Чи ти не помітив якоїсь жахаючої якоїсь прірви, різниці між цими двома тилами, так би мовити, тоді і зараз? Звичайно, це все досить різні речі, тому що тил змінився.
І тут тил був і на початку повномасштабної війни, це був майже безлюдний Київ. Потім під час локдаунів це був інший тил. І зараз, слава Богу, тут є можливість у людей вже жити нормально. Ну, в принципі, да, є зміни. Ну, я Тебе вважаю, що тригерять ці зміни, чи навпаки ти радий їм? я спокійно до чого відношуся. Я, в принципі, як ти побачив, що я не сильно емоційна людина. От. І тому мене дуже мало що і дуже рідко щось тригерить, так, щоб от просто там планка впадала. Мене, в принципі, дуже важко довести до такого стану. Але я спокійно до цього відношусь, бо, в принципі, заради цього ми і воюємо, як на мене. Щоб люди могли спокійно жити, тому що всі воювати не можуть. Армія теж не резинова. Навіть якщо заповнить всю штатку по всім підрозділам, які створені, туди всі не влізуть. Тил має залишатись тилом. Звісно. Тут люди мають жити, мають робити щось, вирощувати дітей тих ж самих. Тобто ти ж не можеш покинути дитину і гинути. Сорян малий, я дуже хочу вбивати. Ні, такого ж не буде. Інфраструктура теж якась має бути, тому що логістика, вона все одно спирається на тилове забезпечення, в першу чергу, а логістика буде вигравати війни. Тому що, честь і хвала нашим піхоті, штурмовикам, артилерії, всім, але без логістики, якщо тобі не привезуть патрони, камнями як-то не дуже удобно. Тому я спокійно до цього відношусь. Це нормально, це окей, так і повинно бути. Неправильно розрізняти або якось ділити тилові якісь служби і фронт, правильно? Дивлячись, що таке, що кожна людина вкладає в тилову службу. Ти не штурмував посадку, значить все, значить ти не Я воєнний. не штурмував, але у нас в складі штурмгрупи загинув хлопець з ВМТЗ. Угу. Тобто... Він там був помилково чи? Тоді, я так розумію, це був резерв штурма, і туди, хто хоче, хто хоче. Він зголосився. І він пішов штурмувати. Він зголосився. Це був один із тих моментів, коли ти є резерв, а потім внезапно оказується, що ти єдиний, хто там лишився. Угу. Це як про контрнаступ. Ми їдемо, був такий момент, ми їдемо з командиром в автомобілі, я веселий, тому що я з позицій, і в мене буде там ціла доба відпочити, ми їдемо, і він дуже сумний. Я йому кажу: командир, а чого ти такий сумний? І він каже: а тобі хтось сказав, що сили контрнаступу – це і є ти? Да. А потім почались штурми. Після війни, от уявімо, що завтра закінчується війна. Що б ти хотів першим ділом зробити? Які в тебе плани на майбутнє от після війни? Я не кажу, що війна закінчиться завтра, але уявімо. Місяць-два я точно нічого не буду робити. Лежать будеш? Ні, не лежать. Я буду гуляти, я буду зустрічатись з друзями, бо в мене перед відпусткою там вийшло пару днів. Я не знав, що буде відпустка. Відпустка, як і все в армії, случилась внезапно. І в мене були там 3 дня, і я просто не вилазив з усяких зустрічей з друзями, з якими я не бачився. Місяцями? З якими я не бачився взагалі з початку війни. Або ми там бачились перед початком війни кілька місяців до початку, і вже там роки 2 набігло, наприклад. Угу. Тому це ж намагаюся з усіма зустрітись, побачитись, тому що люди якось там підтримували мене, писали під час всієї цієї катавасії. І плюс це мої друзі. Донатили, можливо. Так, я знаю. От у мене є друг, якого я не бачив 2 роки. Він повертається в Україну в неділю. І ми маємо десь з понеділка зустрітись. Цей друг купив мені на початку війни генератор.
І він досі живий, він досі працює, він ремонтувався у нас. Бо, на жаль, відношення дуже багатьох військовослужбовців до техніки, воно таке, волонтери ще куплять. Це, звісно, мене дуже харить, я дуже ругаюсь, бігаю, особливо, коли мені там приносять старлінки з забитими коннекторами, і я там акуратненько намагаюся вичистити. Да, у нас от вже стільки кабелів загинуло просто через те, що кинули в болото. Кинули, да? Я якось приїхав на позицію, а куди завозили техніку без мене, я приїхав, у мене в калюжі 2 старлінка лежить. От просто калюжа і так 2 антени лежать. І я тоді злий бігав весь день. От. Тому що, а Starlink, він ж не герметичний. Тобто потім я отак от їх поставив на 3 ноги, а з них бачу, вода тече. Да, з ними нічого не сталося, вони працюють, з ними все добре. Один потім, його, от він зараз в мене лежить, він розбитий мінометом, пошкоджений. Але все одно це, для мене це відношення до техніки. Що... А потім такі, ой, у нас Starlink не працює. Я кажу, я приїду на позицію міняти. Я тоді ми мінялись екіпажами аеророзвідки. Я кажу, я приїду вже, потерпіть, зранку я буду у вас, подивлюсь. Я дивлюсь, а вони просто так поклали кабель і ходять, топчуться по ньому. І в ітогі він просто витягнувся з роутера через те, що вони його в болото так втоптали. Воєнні. Так, я там, прийшлось все перекласти так, щоб там взагалі ніхто не шастав і все. Тобто є певне таке от відношення до цих речей, на жаль. Як і різні люди є. Бо є люди, які у нас самі собі, от у нас СПГшники, їм треба був Starlink, вони самі взяли і купили. Або дрон потрібен, самі скинулися і купили. Так, а є такі, що мені государство должно і мене не колише. І у нього завжди немає грошей, бо він все до копійки кудись там відправляє, відкладає або ще щось з цим робить. Тут немає всього. Армія – це зріз суспільства, тому так, абсолютно різні люди там можуть трапитись. Можна подивитися на все, що захочеш. От. Але таке відношення, на жаль, є навіть. От, вроді, вони всім колективом, там, у них 3 розрахунки, вони скинулись, купили все, але є люди, яким просто скинувся, та й пофіг, все одно ще купимо, якщо що. На жаль, таке буває. Ти не хочеш списуватись, плануєш служити далі. Скільки, я не знаю, ти зараз в відпустці, у мене, в принципі, відпустка за 2 роки, там, тижнева буквально була. Скільки по часу тебе ще вистачить? Скільки треба. Скільки треба? Навіть якщо 10 років. А що робити? А що робити? Цікаве запитання. Тобто ти зможеш 10 років воювати? Не знаю. Я буду намагатися. Я просто не розумію, а яка альтернатива? Верніше, я розумію, яка альтернатива, тому, в принципі, Я про те, що багато зараз дискусій ведеться в соцмережах про те, що військовим потрібна ротація на постійній основі, і що, як так, є частина суспільства, яка, в принципі, виконує свій обов'язок перед державою, захищає цю державу, а є частина суспільства, яка не виконує цього обов'язку. Чому б не розділити, так би мовити, це в часовому просторі, і от якась частина суспільства там 2 роки відвоювала і пішла відпочивати, а інші люди виконують свій громадський обов'язок замість тих людей, які вже тривалий час там були на фронті, і їм потрібен відпочинок. Я про цю позицію хотів би спитати. Як ти до цього відносишся і чи підтримуєш ти той, можливо, навіть хейт, який зараз виливається на всю систему комплектації Збройних сил України? Тут є певні моменти, на які спочатку треба звернути увагу, що у нас більшість новин подається емоційно. У нас за все, в першу чергу, чіпляють емоційно, у нас на цьому будувались, на емоціях там і навіть вибори і так далі. Тому є емоції. Це нормально, ми живі люди, ми їх відчуваємо, але є здоровий глузд.
І здоровий глузд мені каже так, що ми не можемо так взяти цю всю масу вже навчених людей, вже з досвідом, які вже не будуть кучкуватися, які вже не будуть кидати машини, де попало, які просто вони приїхали, вони зразу і як включили режим тараканів, розбіглись, поховались, вони знають місця, де що, хто, і Як? в результаті ці підрозділи можуть вийти навіть неушкодженими. Ну, поранені будуть по-любому, бо це випадок. Ну, у нас там хлопцям просто у них там хата була, і вони в ній жили. Там накрито все. Тобто не видно навіть їх пересування. Бо там такий дворик заросший, все. Просто в огород случайна плюха прилетіла. Причому це навіть не обстріл, просто один вистріл, одна плюха і 3 поранених. Тому поранені можуть бути. Але загиблих не буде, наприклад. Ну, загиблі теж можуть бути. Можуть. Це теж таке Як от, непередбачуване. да, просто і ми їх замінимо на людей, які недосвідчені, які не розуміють всіх ризиків. Тобто ми можемо з ходу навіть тільки на місцях дислокації отримувати якісь сумні історії. Бо у людей просто не вистачає життєвого досвіду, вони не до кінця розуміють ризики. Це не значить, що їм там страшно, не страшно. Це не питання страху, це питання здорового глузду і правильних оцінок ризиків. Тому що, як це правильно сказати, це от наглядна реалізація того правила, що проїбал убили. Тобто ці люди з досвідом, вони розуміють, що тут ми краще машини не будемо ставити там, де ми спимо. Ми їх там поставимо, і що я 10 хвилин пройдусь до транспорту там, і так далі. Ми не будемо робити склади разом поруч з бліндажами, де ми спимо, або там, де в нас пости стоять. Вони вже просто досвід. Це простий досвід, тобто це не треба спеціально вчитися в учебки якісь. Це звичайний досвід, коли ти розумієш, що якщо в склад БК прилетить, він здетонує, то ваш бліндаж засипить, а у тебе бревна 20-ка, і ти сам не відкопаєшся. Тому отак от взяти одномоментно всіх замінити не вийде. Це я прекрасно розумію. Точно так, як і є ж ті підрозділи, які без ротації досі воюють. Наприклад, та ж сама 30-та бригада, у якої ППД в Бахмуті. Їм нікуди виводиться. Ну, в моїй бригаді теж ППД в Маріуполі, тому... От та ж сама історія. Куди їх виводить? Ну, десь робити тимчасові ППД, напевно. На бригаду тимчасово ППД. Ну, уяви собі, яка це логістика. Розсереджувати людей, яка це логістика. А почнеш розсереджувати, ти ще потім піди знайти. Ні, ну це зрозуміло, але я не думаю, що можна тримати далі людей настільки довго, тримати людей на фронті, тому що по 2 роки на фронті, це важко, так. Це дуже важко. І тут вже питання до того, чи залишаться ці люди психологічно стабільними, провівши 2 роки на фронті, без будь-яких ротацій та відпочинку. З того, що я бачив особисто, є люди, яких там крило просто від обстрілу. От вони знаходяться від 0 там 8-10 кілометрів, і тут десь там в 200 метрах прилітає пакет граду. Ну все, і людина поплила. А є людина, яка ходила в посадочки, тягала трупи, відстрілювала, закидувала гранатами русню і норм. Він якось з цим справляється. Тобто, і це все такий рандом, що я не можу сказати, що тут є от якийсь універсальний рецепт, давайте робити так і всі будуть щасливі. Не знаю. Тому що скільки людей, кожна ж людина унікальна. І скільки людей, стільки буде історій, ситуацій, і кожен... Це як в психології, кожен випадок доводиться розбирати все одно окремо. Тобто немає універсального рецепту, як на мене. Ротації, так, вони потрібні хоча б для того, щоб підрозділ міг відновити боєздатність, там, техніку відремонтувати, ті ж самі джипи, пікапи, тому що не на всіх ділянках фронту є якесь тилове місто, наприклад, як Славянська, Краматорська, куди ти можеш виїхати,
знайти СТО і щоб там тобі перевірили машину, хоча б там зробити планову заміну там масла і всього такого. В полі ти не можеш, у тебе може не бути ями, де ти можеш злити це масло, залити нове. Тобто не у всіх є такі умови. І хоча б для таких речей, хоча б якісь там короткотривалі ротації, вони потрібні. Я вже мовчу за особовий склад, що там хтось не бачить своїх дітей, там, родичів і так далі. Але є друга сторона медалі, є бойові дії і ситуація на фронті, яка міняється дуже постійно. Тому я знаю, наприклад, історію, коли нас повинні були міняти ще посередині літа, але батальйон, який їхав нас міняти, на марші завернули в іншу сторону, тому що інший батальйон ТРО отримав великі втрати, поніс, і їх срочно треба було посилювати і виводити. Тобто ця ділянка фронту посипалась отчасті. Ну, тобто, неправильно сказати, мабуть, посипалась, але людей там стало критично мало. Там їх підсилили, а потім вивели. Тобто така історія. І ми після цього ще там кілька місяців чекали свою ротацію. Тому ситуація ж вона міняється, ну, я думаю, сам розумієш. І Генштаб теж щось планує, якісь там свої дії. І тут я такий рядовий сижу і думаю, чого ж мені Залужний не докладує про це. От. Тому це така ситуація. Да, і ротація потрібна, і це ж війна. Ти не знаєш, де соломки стелити. Тому якось так, напевно. Як аеророзвідник, як вважаєш, що потрібно зробити для того, щоб Україна перемогла в небі? В принципі, ні, просто так от взяти і всю проблематику там впхати хоча б в 5 хвилин тобі важко. Ні, є прекрасні виступи Марії Берлінської, вона все дуже чітко по полочкам розкладає, я дуже раджу подивитися. І те, що вона каже, те, на що вона робить акценти, я там цілком згоден. Тому... І вона, напевно, буде навіть компетентніше, бо вона все-таки спілкується з більшою кількістю людей. Я ж то так, мужчина політав на Мавіки, і тепер все. Ну, я не можу сказати, що я настільки компетентний в стратегічному прийнятті таких стратегічних рішень. Ні, не в прийнятті, а взагалі, можливо, ти бачиш якусь проблематику, про яку мало говорять. Там дуже багато моментів і нюансів. І я особисто для себе зробив такий висновок, що аеророзвідка – це важливо. Але ще більш це моя думка, що більш важливим я бачу РЕР-РЕП і зв'язок. Тому що це ті взаємодія речі... між підрозділами. І як взаємодія, так і це ті речі, які дозволяють, по-перше, бачити борти, які літають. Мені так пощастило, що я був відправлений в командировку, я працював на РЕБі. Ми тоді суперкам посадили. Причому так удачно, що він цілий був. Єстественно, тут же понабіжали всі. Там чуть не побились між собою, але вроді його передали гуровцям для досліджень. Бо медальку то всім хочеться. А медальку то хто отримав? Не знаю, чесно. Бо це була зона відповідальності 30-ї бригади, і я був підпорядкований їм. Я ж ТРОшник, вони чомусь не хочуть звітувати ТРОшникам. І РЕР, тому що РЕР дозволяє бачити ворожі безпілотники, а навіть над Славянськом, коли чиста погода, постійно щось літає. Як ти вважаєш, після війни в великій частині військовослужбовців, я не про поранених, я взагалі про всіх, хто пройшов війну, чи в величезній кількості військовослужбовців буде потрібна психологічна реабілітація? І, можливо, якась подальша адаптація в цивільне життя, тому що вони провоювали доволі великий такий відрізок часу, хто 2 роки, хто 8, хто
Дуже різні терміни насправді зараз в армії. Тому На мою думку, вона їм потрібна вже зараз. Дуже багатьом. Бо я ж кажу, ситуативно, дуже ситуативно. Бо я бачив людей, яких там нереально накривало, у них там істерики ставались від того, що там просто метрів 500 десь два згупає. А є ті, які реально виходять з посадочки, з лютого піздореза, і він такий: «Ей, ми там стільки накрашили, жалко, гранати закінчились». І йде собі по своїм ділам, наче просто в магазин сходив хліба купити. Тому у різних людей різна психологічна стійкість, тому це зараз вже треба робити. На жаль, армія це робить ще по-радянськи, по-совєтськи так. І може це має робити не армія, не Збройні сили. Може держава не має знаю. якось підходити до Так цього сходу більше? я не можу відповісти, тому що на жаль, державні інституції, вони теж працюють досить сильно по-совєтськи. У них підходи, у них є якісь інструкції, і в них там можеш поспілкуватися з якимось держслужбовцем. І вроді би у вас предметна розмова, але він взагалі по взагалям і нічого конкретного не каже. У нього інструкція на інструкції, наказ на наказі, є підзаконні акти і так далі. І він з одного на інше перескакує, ти в кінці, вроді ви і спілкувалися, а Поговорили ні о чому. Взагалі по взагалям. Тому це теж таке. Я просто ж не психолог. У мене друга освіта педагогічна, але все-таки я не профільний психолог. Мені дуже важко про це так сказати однозначно, що саме треба робити. Але те, що треба робити, це я бачу, тому що є військовослужбовці, які продовжують нести службу, а у них вже проблеми. Дуже багато військовослужбовців, навіть у нас в підрозділі, порозлучалися з дружинами. А десь дружина не витримала, десь він уже... Розлучення, здається, це такий процес будь-якої війни. Я просто теж нещодавно пройшов через розлучення, тому... Співчуваю. Та все ок. Треба все сприймати як досвід, як на мене, тому що якщо не сприймати щось як досвід, можна прям таки дуже сильно зануритись в ці проблеми, і вони тебе будуть тримати. Як смерть, як вибух і як будь-що. От багато зараз в соцмережах, знову ж таки, повернемось до теми соцмереж, які стали майже єдиним засобом масової інформації останнім часом, в тому числі і журналістика, вона так дуже вросла в соцмережі. Є багато закидів, що як так, там побили ухилянта, наприклад, якого затримали на кордоні, його зв'язали, там відправили в військкомат. Військкомат він почав артикулювати антидержавні речі. Він почав кричати там, за кого ви воюєте, там, наприклад. І людина, яка працює в ТЦК, не витримала, бо мала там бойовий досвід, побила його. В результаті працівник ТЦК під слідством, під домашнім арештом. А цю людину, яку побили, напевно, чекає там продовження військової служби, як я розумію. Як ти взагалі відносишся до цієї ситуації? Що робити з ухилянтами? Бо вони є, так? І як набирати армію, щоб туди потрапляли вмотивовані люди, яких, на мою думку, вже, в принципі, і не залишилось? Це таке, звісно, комплексне питання, але от щодо побиття, всі ж такі, давайте повернемо бойових хлопців, які травмовані, посадимо воєнкомати, з воєнкоматів всіх там на передову. На передову. А потім такі, а що це в нього планка падає, і він лізе битись. А як ви думаєте, людина бачила різні екстремальні ситуації, і людина психологічно готова вриватися в них. Він вирішує конфлікт так, як він за останній рік-півтора звик. Він просто бере його і вирішує. По-простому, по-прямому, по-армійськи. Тому це було неминуче, на жаль. А щодо ухилянтів, насправді це проблема
така велика досить і комплексна, як на мою думку, тому що державна кампанія щодо мобілізації повністю провалена, я вважаю. Бо єдиний адекватний і гарний кейс – це рекрутингова служба. Ну, на початку Третьої повномасштабного штурмової. вторгнення я б не сказав, що вона була провалена. Ти маєш Тоді на увазі було б дуже останній багато. період. От зараз, ну, допустимо, Зараз. візьмемо останні Мгм. півроку. Останні півроку- Що держава робить для того, щоб мотивувати людей? Добре, Я щось не бачу, щоб А якщо якось- говорити про конституційний обов'язок, знову ж таки, у них же є обов'язок захищати державу. Чому ми маємо мотивувати? Ну, мотивація це мати права. Якщо ти не виконуєш обов'язки, ти не маєш прав. Як на мене, це закріплено в Конституції, Так. це не регулюється. Але сучасний український політикум створив підґрунтя до цього, ну, що у нас електорат реагує емоційно. Угу. І електорат, в першу чергу, в мене є право, а про обов'язки вони не думають. І через це, а що я маю йти, хай вони там воюють. Тобто, частково електорат таки вихований. З другої сторони, держава там дуже багато всякої казуїстики і допрацювань навіть з точки зору законодавства. От, я думаю, ти знаєш, наприклад, що буде, коли людину там, коли були випадки, коли людину на лікування виводять поза штат, і він залишається без грошового забезпечення взагалі. Ну, це пофіксили. А це пофіксили, але у нас був цей прецедент, і, звісно, це ж зрада-зрадонька. Її розганяли там чуть ли не з кожного утюга. Да, і це пофіксили, але ж осадочок то остався. І такі і люди будуть там, от я піду, і там зі мною щось станеться, а потім про мене забудуть. Є і такі. А є люди, які хочуть служити, але вони мають обмеження по здоров'ю. У мене є знайомий, він півроку оббивав пороги воєнкомату, поки його взяли. Зараз він служив десь в зв'язку, а потім перевівся, він теж займається дронами зараз. В одній з новостворених бригад, я не пам'ятаю номер, є другий, який теж півроку оббивав пороги воєнкомата, і безрезультатний, він просто плюнув на це. Він сидить, каже, може прийде повістка. Ну, я просто задовбався туди ходити. Тупо півроку, каже, я раз в неділю або в дві я заходив в воєнкомат і питав, що там. А вони, ми вам позвонили. Ну, так і не позвонили. Тобто є воєнкомати, де всі знають історію в армії, що щоб піти на війну, треба заплатити. Щоб не піти на війну, теж треба заплатити. Конфлікт військових і цивільних, він реальний? Ну, дивлячись, які площині. В площині того, що ти воював, а я не воював. Повертаємось знову до цієї теми. В якихось Бачиш? ситуаціях він буде завжди, тому що є люди, які вважають себе, ну, у них є певна образа на цивільних. На цивільних. Ну, от, я от пішов воювати, А ти не пішов. а ти не пішов. Я От, штурмував посадку, а ти не штурмував. Да, а ти Тобто там штурмував сепарація ларьок. суспільства після війни, вона все одно Вона буде. ситуативно буде, бо хтось розуміє, що військові там роблять і через що вони проходять, хтось не розуміє. Угу. Хтось з військових розуміє, що не можна всіх цивільних під один зразок заганяти, а хтось не розуміє. Тут теж питання ж психологічної стійкості кожного особисто. Угу. В когось буде образа на них, в когось не буде. Ну, тобто, це буде ситуативна штука. Ну, тобто, ситуативна в плані тому, що кожну ситуацію треба брати і роздивлятися окремо. Але сепарація буде. Думаю, да, тому що будуть і ті, що кажуть, ми вас туди не відправляли, а от, може бути, лучше було здатися, або, Угу. ну так, ти воював, а я при чому тут? Типа, І як з ними бути? я тебе зустав туди йти. Як з ними бути? Ніяк. Вони будуть існувати, Це ми вже будемо дорослі, існувати. сформовані люди. А все, що ми можемо робити, це виховувати наступні покоління. Показувати їм, бути зразком для наступних поколінь. А якщо це покоління, яке я тебе туди не посилав, почне впливати на наші політичні рішення, наприклад, як робити? Що робити в такій ситуації? Об'єднуватися самим в політичні сили. Угу. Брати на себе відповідальність А за ти свій готовий йти вибір. в політику?
Я колись трошки цим займався, молодіжною політикою. Я займався, я був головою студради в своєму університеті. Я був членом, а я навіть головою правління студентської асоціації в Україні. Ну, от, це було, звісно, ще заря панька, але було. Ну, Можливо, ти хотів би щось сказати нашим глядачам, побажати їм? Якщо ви живете десь з ППО, не ігноруйте повітряну тривогу. От, і підтримуйте друзів і знайомих, які в армії, бо просто спілкування допомагає. У мене були періоди, коли було психологічно важко, і просто завдяки спілкуванню там, з людьми, які залишились в цивільному житті, тобі стає легше. Тобі стає легше, ти просто. Ну, просто легше. Я навіть не знаю, як це правильно що сформулювати, які слова тут підібрати.